часи постійного пресингу. Нехай спорт підтримає тебе. Час новин. Щонайменше 6 російських літаків знищено внаслідок нічної атаки на аеродромі Морозівськ Ростовської області. Ще 8 бортів зазнали суттєвих пошкоджень. Про це повідомили наші джерела в правоохоронних органах. Це спільна операція СБУ та Сил оборони. За попередньою інформацією, загинули або поранені близько 20 російських військовослужбовців. Нагадаю, російські пабліки вночі повідомляли про потужну атаку дронів на Ростовську область. Місцеві нарахували понад 60 вибухів. А вже о 5 ранку прогреміли вибухи ще й в Енгельсі Саратовської області. За інформацією пабліків, вибухало коло військового аеродрому, звідки окупанти регулярно обстрілюють ракетами українські міста. Розвідка НАТО сумнівається, що Росія почне великий наступ на Україну найближчим часом. Про це журналістам в Брюсселі на умовах анонімності заявив посадовець Альянсу, повідомляє «Українська правда». За оцінками НАТО, наступальні дії РФ останні тижні переважно мали тактичний характер. І хоча окупанти продовжують зберігати перевагу в боєприпасах, живій силі і техніці, для великого наступу їм бракує як озброєння, так і бійців. Зараз Москва відправляє на поле бою недоукомплектовані та недосвідчені підрозділи, які змушують виконувати непідсильні завдання, зауважив посадовець. Відтак, за його висновком, Росія навряд чи зможе провести значну наступальну операцію без масштабної мобілізації. Наступна наша історія про військового, який пережив російські полони, тепер намагається впоратись із наслідками. Артем дістав травми, яких не видно, але які погіршують якість життя. Це легка черепно-мозкова травма, більш відома як контузія, і складний ПТСР. Йому допомагають в одному із 7 центрів психічного здоров'я «Лісова поляна» на Київщині. Нові методики і мультидисциплінарний підхід – уже дають позитивний ефект, і військовий відчуває покращення, як і майже 300 захисників, які проходять реабілітацію разом з Артемом. Артем проходить реабілітацію вже близько місяця. Він потрапив сюди після російського полону. Діагноз – черепно-мозкова травма і посттравматичний стресовий розлад. Це ти розумієш, що голова вже не працює так, як раніше працювала. Це і просто як нібито ти постарішив, причому років, мабуть, на 30. Бо часто головні болі, забуваєш все і просто іноді як мозок улітає кудись, що ти не можеш зрозуміти, що відбувається, і тобі потрібен якийсь час, щоб повернутися. Крім того, постійна втома, дратівливість, складність з концентрацією, подекуди депресивні епізоди. З цим чоловік намагається впоратись тут разом із психологом та завдяки додатковим методам терапії. Спорт, творчість, здобуття нових навичок та активний відпочинок. Нормалізація сну, по суті, відновлення за ніч і після інтенсивний день. Плюс це ж і ліки я п'ю, ну і це комплекс. Тут і фізично займаюся, і психологічно розвантажують нас, і ну, ось це все мені тут відчуваю, що в ритми я входжу. Артем пішов на війну добровольцем у серпні 22-го. До військової справи дотичності не мав, у минулому працював адвокатом. Полон – це те, що його ледь не зламало, розповідає чоловік. І відновитися після пережитого нелегко. Не відновився, ні, не відновився повністю. Далекий від того, що, ну, яким я був. Але я відчуваю, ну, чувствую, що повертаюся. Він не знав, чи вдасться вийти з заточення. Не розумів, каже, чи колись повернеться додому. І чи бодай раз побачить очі коханої дружини. І в першу чергу це, звісно, жінка. Бо в мене всі думки були, що як я її підведу, якщо не повернувся. Як я її підвів, коли я вже думав, що мене стратять. Так само, як думки постійно в полоні, що я зобов'язаний перше повернутися заради жінки. Єдине, що йому не дозволило тоді зламатися, розповідає, оглядаючись назад, чоловік – надія і міцна віра. Зараз Артем бореться з усіма випробуваннями пліч-о-пліч з коханою. Після закінчення реабілітації планує знову повернутися на військову службу. Разом з Артемом курс відновлення проходять ще 240 військовослужбовців зі схожими проблемами.
Центр психічного здоров'я та реабілітації ветеранів Лісова поляна на Київщині став уже 7-м центром досконалості, де застосовують комплексне лікування невидимих травм. Використовуємо так званий мультидисциплінарний інтегративний підхід, коли використовуємо дуже-дуже різних технік, методів, ресурсів для подолання наслідків отакої невидимої травми. Окрім класичного застосування лікарів, наприклад, психологів, медикаментозного лікування, ми багато-багато використовуємо фізичної терапії, акупунктури, спеціалізованої йоги для сна. У Лісовій Поляні кожному військовому розробляють індивідуальний план терапії в поєднанні з фізичними активностями та корекцією способу життя. Потрапити на реабілітацію можна, звернувшись за контактами на офіційному сайті центру. Це для захисників безкоштовно. До слова, у січні цього року Міністерство охорони здоров'я підписало меморандуми з 6 закладами, в яких функціонують реабілітаційні відділення. Це уже 7-й. Наразі такі осередки вже є у Києві, Івано-Франківську, Дніпрі, Ужгороді, Вінниці та Тернополі. Незабаром планують відкрити ще один в Одесі. Ксенія Павлишин, Віктор Зеленков, програма «Вікно СТБ», марафон «Єдині новини». Вони знімали лавсторіс і фіксували найсвітліші миті життя, а тепер показують війну, як вона є. Колишні весільні фотографи Костянтин та Влада Ліберови документують життя військових там, куди потрапить не кожен військовий кореспондент. Їхні щемкі світлини облетіли українські та світові медіа. Сьогодні у столиці відкривається їхня велика благодійна виставка. Творче подружжя хоче зібрати кошти на 1000 FPV-дронів для війська. Як долучитися і що про світлини, думають самі військові. Далі. Павільйон столичної ВДНГ. На світлинах – війна в об'єктивах фотографів Костянтина та Влади Ліберових. Це їхня виставка під назвою «Лінія зіткнення». Якщо хтось хоче запитати, ця людинка, вона є на тому фото. Автор обіймає героя своєї світлини. Андрій із позивним «Донбас» служить у полку «Азов». Коли вони познайомились, на нулі росіяни намагалися їх убити. Був перший прихід недалеко від нас, метрів до 100. Після першого приходу я просто розвертався назад, подивитися, чи все добре з Константином Владою. Побачив, що вони в русі, крикнув голосом «все добре», вони сказали так. Для мене це було несподіванкою в той день, що цивільні фотографи заходять на позиції, заходять саме на нуль до хлопців, які знаходяться в піхоті. До 24 лютого Костянтин та Влада знімали весілля. По тому, як російська армія розв'язала велику війну, подружжя вирішило фіксувати історію там, де небезпечно. Костя йде, працює з піхотою, працює на нулі і саме на лінії зіткнення. А я крайнім часом більше часу проводжу з медиками, з медичною евакуацією. Це, до речі, моя велика фобія. Тому що я завжди боюсь, що медиків викличуть на мого чоловіка. Коли ти, наприклад, приходиш на ту саму лінію зіткнення, в той самий нульовий окоп, куди не часто доходять з медіа, коли не часто пускають прес-офіцери, людина тебе завжди там рада бачити і хоче показати, де вона воює і що з нею відбувається. Центр. Владислав із позивним «Калина» – командир самохідного артилерійського дивізіону. На цій світлині вони з побратимами під Бахмутом. Жодна з цих фотографій – це не є якась там постановочна, спеціальна. Тут хіба що тут просто розрахунок став. Це був просто крайній постріл на крайніх установках. Ти дивишся просто і в тебе перед очима дуже такі моменти згадуєш. Андрій показує світлину із Серебрянського лісу, де зараз тримає позиції його підрозділ. На світлині Мішаня. Боєць бригади «Азов», на жаль, вже загибли. Це одна з, мабуть, найболючіших речей, яку для мене, як для фотографа. Коли ти розумієш, що людина, яку ти сфотографував, її більше з нами немає. Тут зібрані більше як 1,5 сотні світлин. Поруч із кадрами боїв, портрети захисників, стомлені очі медиків і багато відвертості. Чудово передає всю ту атмосферу, яка відбувається на фронті. І думаю, що цивільним також це буде цікаво. Люди мають розуміти, що вони також дотичні до цієї війни. Ця війна не лише військових. Аби нас не було там, війна була вже тут. Потрапити на цю виставку можна за донат від 100 гривень. На зібрані кошти закуплять 1000 FPV-дронів. Костянтин та Влада хочуть передати їх підрозділам, що стали героями їхніх робіт. Усього на безпілотники треба зібрати 17 мільйонів гривень. Фотографії можна купити, деякі з них з автографом колишнього головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного. Інші просто на виставці автори просять підписати своїх героїв. Це фактично в якомусь сенсі також формування нашої пам'яті. І ми дуже хочемо, щоб
ця війна дійсно була найбільш задокументована в світі. Ми будемо тими самими бабусею з дідусем, які кажуть, краще б не було війни, і ми дуже хочемо, щоб наші світлини допомогли нашим онукам зрозуміти, чому ми так після там 20, 30, 40 років хочемо, щоб її не було. Поліна Спасникова, Володимир Коваленко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини. Військово-технічне співробітництво, підтримка євроінтеграції України, конфіскація російських активів та посилення обмежень на російські товари і послуги. Про все це планує говорити і говорить прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час візиту до Литви. Голова українського уряду вже зустрівся з прем'єр-міністеркою країни Інгрідою Шимоніте. І саме зараз спільна прес-конференція очільників українського та литовського урядів. Тож, дивімось. Інгридо, шановні пані та панове, мені дуже приємно сьогодні бути тут, в дружній Литві, в країні, яка під час повномасштабної війни з російським агресором проявила унікальну солідарність. Мені надзвичайно приємно, я гордий мати такого друга, як Інгрида, і таких друзів, як литовський народ, литовська нація. Ми насправді пишаємося цим, ми горді цього, ми вдячні за цю дружбу, за цю підтримку. Майже 1,5% національного ВВП Литва спрямувала на допомогу Україні. Це насправді відсоток співмірний з деякими оборонними бюджетами в деяких країнах світу. І це величезна сума. Ми також це надзвичайно цінуємо. Військово-технічна допомога, боєприпаси, снаряди, патрони. Це також рішення Литви виділити 35 мільйонів євро в рамках реалізації чеської ініціативи, яка критично важлива сьогодні для стабілізації ситуації на полі бою. Це лідерство в коаліції з гуманітарного і бойового розмінування, яке також ми надзвичайно цінуємо, яке Литва взяла на себе, і ми вдячні за це пані прем'єр-міністрці Інгриді Шимоніте. Приєднання до IT-коаліції, співпраця на рівні оборонних індустрій, зокрема щодо збільшення виробництва дронів для потреб Збройних сил України, участь у відбудові України, зокрема Київської області та міста Миколаєва. Ми завжди будемо пам'ятати і цінувати все, що зробила Литва для України в ці важкі часи. Також надзвичайно вдячний пані Інгриді за особисту залученість. Ми дійсно постійно на зв'язку. Ми постійно комунікуємо між собою, я маю особисто таку дружню підтримку від пані прем'єр-міністрки, вдячний за це. 2 роки тому, в переломний момент війни, коли ми звільнили Київщину, пані прем'єр-міністрка на власні очі бачила страшні наслідки російської окупації. Ні в неї, ні в усіх наших литовських партнерів немає сумнівів в тому, що Україна повинна перемогти, бо йдеться про життя і майбутнє усієї Європи. Сьогодні у Вільнюсі ми провели важливі перемовини. Вони стосувались 5 основних питань. Перше питання, звісно ж, це зброя. Подякував за всі отримані і заплановані пакети військової допомоги. Очікуємо на подальшу підтримку в реалізації оборонних реформ, на сприяння в ремонті пошкодженої військової техніки і тренування і реабілітацію наших військових. Друге питання – це взаємодія в рамках міжнародних ініціатив. Високо цінуємо готовність Литви брати участь у реалізації формули миру президента України Володимира Зеленського. Ми разом будемо працювати над залученням якомога більшої кількості держав, над тим, щоб глобальний саміт миру став потужним представницьким форумом і заклав фундамент майбутнього справедливого мирного врегулювання. Надзвичайно важливо, що Литва розглядає Україну як частину європейської і євроатлантичної спільноти. 20 років тому ваша держава увійшла до ЄС. Ви успішно пройшли цей шлях і тепер допомагаєте пройти його нам. Впевнені в дієвій адвокації з боку Литви, якнайшвидшого старту передступних переговорів України та Євросоюзу. В регіональній політиці високо цінуємо внесок Литви в розвиток ініціативи «Тримор'я». Незабаром у Вільнюсі відбудеться саміт та бізнес-форум цього об'єднання. Дякуємо за надання Україні можливості бути представленою на найвищому рівні. Ініціатива «Трьох морів» має усі можливості стати ключовою платформою для відбудови України. Зокрема, у бізнес-форумі планується участь понад 30 українських компаній та установ. Також важливим є формат Люблінського трикутника «Україна, Литва, Польща». У нас спільні цілі, спільні цінності, у нас спільні вороги.
Тож мус. Це була частина брифінгу прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, який зараз з візитом у Литві. Такі новини на цю мить. Тримаємо стрій, бережімо своїх і побачимось. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.